Добре там, де наші, без наші. Добре там, де наші, без наші. Добре там, де наші. Щиро вітаємо. Доброго вечора. Здрасте. Перепрошую, ви бухій? Чого? Питаюся, ви росіянин? Ай, я думав, мені зразу москалем назовете. Не спішіть. Всьому свій час. Ціль вашого перебування – ведмеді, горілка, балалайка. Туризм. Хочу посмотреть, що там у хохло у вас. А, туризм. То у вас так називається? Да, да. Тоді скажіть, що таке горішні плавні? Чо? Що таке горішні плавні? Ви що, іздіваєтесь? Угу. Конфети. Горішні плавні – це ваші конфети. Ви любите конфети, пускай не будуть. Давайте в кінець черги. Не затримуйте, будь ласка, позитивних людей. Guten Tag. Guten... Слава Україні! Героям слава! Вже мені чогось подобаєтесь. Проходьте, будь ласка. Welcome to Ukraine. Мужчина, извините, пожалуйста. Здрасте. Цель поездки – это туризм. Горішні плавні – это город. Ви так назвали город. Хто заснував місто Київ? Что? Хто заснував місто Київ? Не, ну это уже ни в какие ворота не лезет вообще, мужчина. Ну як ни в які? Золоті. Пускай Київ основали київляне. Логічно, але ні. Вставайте в кінець черги. Не затримуйте, будь ласка, чергу. Good afternoon. Слава Україні. Героям слава. Боже, проходьте. Welcome to Ukraine. Thank you. Извините, и женщина. Мужчина, извиняюсь. Реально, извиняюсь. Еще раз, здравствуйте. Цель моей поездки – туризм. Горішні плавні – это город. Ваш Київ основали Кий, Щек и Хариф. И сестра Либедь. В... 482 году. Молодець, молодець. Що я написав тобі в паспорті? Ви мені в паспорті написали. Он мені написав в паспорті. Великими буквами. Веселка. Веселіє в кінець черги, будь ласка, не затримуйте людей. Бонжорно. Слава Україні. Героям слава. Слава Україні, проходіні, бамбіні. Тут то мене. Женщина, извините, женщина. Цель моєї поїздки – це туризм. Горішні плавні – це город. Київ був основан Києм, Щеком і Харєвом. І сестрою Либідь в 482 году. В паспорті ви мені написали «Веселка». Спросите мені «Слава Україні». Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Що я должен ответить? Горішні плавні. Мужчина, вставайте в кінець черги, будь ласка, не затримуйте. Ні, стопа, ребят. Вони всі підходять. Ви їх спрашиваєте «Слава Україні». Вони все «Героям слава» і ви їх пропускаєте, а мене ні. Я тобі більше скажу. Я їм навіть в паспорт не дивлюся. Бо я їм вірю, вони якісь добрі. А ти мене бісиш. В кінець черги, будь ласка. Бонжур, месьє. Бонжур, мадам. Слава Україні. Героям слава, месьє. Проходьте, будь ласка, на круасани не налягайте. Мужчина, извините. Еще раз здрасте. Цель моей поездки – это туризм. Горішні плавні – это город. Київ был основан Києм, Щеком и Харівом и сестрой Либедь в 482 году. В паспорте вы мне написали «Веселка». Слава Украине, героям слава. Слава нации, смерть врагам. Крым. Вы это серьезно сейчас, да? Хорошо, Крым – это Украина. Бандера. Бандера – герой. Добивай меня, чоловіче. Путин! Не, ну я не буду так говорить. Я знаю ответы, я знаю про... Ну я не буду так говорить. Ну ты ж хочешь в ту державу, там же горівочка, сало, гульки, ну, скажи, Путін! Уйло. Голосніше видави себе, Путін! Уйло. Голосно на повні груди, бе ж горі почули, Путін! Уйло! Вас вітає ненька Україна. Ukraine open for you. Щастя вам, а головне – здоров'ячка. Проходьте. Галя, ти тут зняла? Зняла. Срочно відправу Гройсману, хай від себе у Фейсбук запостить. Смішне. Мужчин, я, конечно, извиняюсь, но если вот это вот в интернет попадет, вот это вот все, я буду невъездной в Россию. Вы это понимаете или нет?
Я не тільки це розумію, я цим ще й зловтішаюсь. Найди себе, оформ субсидію, все буде чітко. Перепрошую, ви... Бухій? Що? Питаю, ви росіянин? Ну так, звісно. Хто заснував місто Стрий? Ну, не знаю, допустим, австрійці. Галя, візьми крупніше. Шоу «Розсміши митника» продовжується. Чоловік на 10 тисяч іде. Продовжимо. Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші безращі наварюють каші. Винаходи Ілона вже будуть не на часі. Китай буде майнити нашу валюту. Сподобався скетч? Хочеш продовження? Підтримати проект «Наші безращі» можна лайком, репостом і гривнею на платформі «Спільно кошт. Велика ідея». Деталі в описі до цього відео. Дякую. Вип'ємо слави всесвітньої чаші, бо добре тільки там, де є наші безрачі. Yeah.